Вітаю! 1 березня, 1098-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» в студії Ескандер Маметов. У цьому випуску. В російської правозахисниці 10 годин проводили обшук. Изъяли мої робочі документи. Росія та Китай скористалися правом вето щодо санкцій режиму Асада. Росія просто не бажає критикувати режим Асада за використання хімічної зброї. Ветеран АТО з Криму судиться за клаптик землі. Местный совет не отреагировал и на требования контролирующего органа исправить свои незаконные решения. Попереднє слідство у справі Ільмі Умерова закінчено. Про це розповів Еміль Корбадінов після зустрічі Ільмі Умерова та його адвокатів із слідчим ФСБ Скрипкою. Зараз почали працювати над першим томом з 3. На ознайомлення визначили термін до 7 березня. Заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова звинувачують в сепаратизмі, за вислову в ефірі нашого телеканалу. Сегодня мы сняли фотокопии с одного тома и определились на ближайшие дни, что мы будем снимать копии вот в пятницу, в понедельник. Собственно, после этого у нас будет несколько ходатайств следователю, после чего дело уже после месяца буквально перекочует уже в суд и начнется, я думаю, по существу уже рассмотрение где-то уже через месяц. Обшук в квартирі російської правозахисниці Зої Світової тривав більше 10 годин. Слідчі скопіювали з комп'ютерів і інших електронних пристроїв всю інформацію. Техніку після цього вилучили. Адвокат Сергій Бадамшин заявив, що обшук пройшов з низкою істотних процесуальних порушень. В Amnesty International вже назвали обшук тривожною подією і розцінюють його як спробу перешкодити її правозахисної діяльності. Слідчий комітет Росії повідомив, що обшук пройшов в рамках розслідування так званої справи ЮКОСа і не пов'язаний з професійною або правозахисною діяльністю Світової. Зоя Світова більше 25 років займається журналістикою та понад 15 років правозахисною діяльністю в Росії. У вересні 2014 року вона підписала заяву з вимогою припинити агресивну авантюру, вивести з території України російські війська і припинити пропагандистську, матеріальну і військову підтримку сепаратистів на південному сході України. Изъяли мой iPad, изъяли мои разнообразные флешки, на которых мои интервью разные записаны. То есть изъяли мои рабочие документы. Компьютер они переписали все с моего компьютера. Меня здесь просто они обманули, потому что позвонили в дверь, я спросила, кто. Сказали, что это повестка на допрос. Я говорю, слушайте, положите в ящик, потому что я только что проснулась, я плохо себя чувствовала. Я была еще в пижаме, да, потом я что-то пожалела этого человека, он говорит, нужна ваша подпись. Тогда, значит, я одела халат и открыла дверь. И я открыла дверь, а стоял один человек. Как только я открыла дверь, побежали вот оттуда снизу люди. Я считаю, что этот обыск на самом деле не по делу ЮКОСа, а этот обыск по моему какому-то делу. Потому что оперативник тут мне стал рассказывать, спрашивать с меня о том, значит, имею ли я какое-то отношение к организации Центр реформы уголовного правосудия, да. И очень долго не хотели пускать адвокатов. Почему вот у нас тут такая драка происходила? Потому что они говорили, нет, не нужно никаких адвокатов. Они меня обманули. У Японії стався землетрус, однак обійшлося без жертв та руйнувань. Підземні поштовхи магнітудою 5,6 балів за шкалою Ріхтера сколихнули 17 префектур, серед яких Міягі та Фукусіма, а також столичний регіон. Загрози цунамі не оголошували. З міркувань безпеки влада тимчасово призупинила рух швидкісних потягів. Найбільше занепокоєння викликала ситуація на аварійній атомній електростанції Фукусима-1. Там вжили додаткових заходів безпеки. Керівництво станції запевняє, що показники радіаційного фону не змінилися. У 2011 році внаслідок землетрусу і цунамі на атомній електростанції вийшла з ладу система охолодження реакторів. Це найбільша катастрофа на атомній станції після трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Я була не вдома. Землетрус заскочив мене у магазині. Його працівники супроводжували нас і давали інструкції, тож жодної паніки не виникло. У Європарламенті почали процедуру позбавлення депутатської недоторканності лідерки Національного фронту Марін Ле Пен. Про це законодавчий орган Євросоюзу попросив Паризький суд. У Франції розслідують справу про публікацію Ле Пен фотографій звірств ІДІЛ. У вівторок за зняття депутатської недоторканності проголосував парламентський комітет з правових питань. Для завершення процесу це рішення має підтримати увесь парламент. Загальне голосування запланували на четвер. На депутатів Європарламенту поширюється такий самий імунітет, як і на членів національних законодавчих зборів.
Росія та Китай наклали вето на голосування Ради безпеки ООН за санкції проти Сирії. Радбез запропонував запровадити економічні заходи проти сирійського режиму за ймовірне використання хімічної зброї. Росія у 7-ме голосує проти резолюції, яка могла б нашкодити сирійській владі. Китай у 6-те. Сирія погодилася знищити власні запаси хімічної зброї ще у 2013 році, але розслідування ООН показало, що режим щонайменше тричі використовував заборонені засоби проти повстанців у 2015 році. Росія просто не бажає критикувати режим Асада за використання хімічної зброї. Це правда. Тож який сигнал ми посилаємо світові? Якщо ви союзник Китаю та Росії, то вони перекриють своїх друзів, які використовують хімічну зброю, щоб вбивати власний народ. Дехто каже, що ми мали б більше фокусуватися на ІДІЛ, але США однаково засуджують використання хімічної зброї ІДІЛ чи іншої організації. Америка хоче гармонії, а не війни і конфліктів. Про це президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав в ході свого першого в якості президента виступу в Конгресі. Також американський президент підкреслив, що Сполучені Штати виділять $1 трильйон на економіку та рішуче підтримуватимуть НАТО. Крім цього, заявив, що зовнішня політика Сполучених Штатів вимагає прямої, надійної і конструктивної взаємодії зі світом. Промова тривала більше години. Конгрес декілька разів ставав, аплодуючи президентові. И мы знаем, что Америка в лучшем положении, когда меньше конфликтов, а не больше конфликтов. Мы должны учиться на ошибках прошлого. Мы видели, как война и разрушения потрясают и опустошают весь мир. Весь мир. Единственное долгосрочное решение всех этих гуманитарных катастроф во многих случаях — это создать такие условия, в которых перемещенные лица и беженцы могут безопасно вернуться в страну и начать продолжительный, длинный процесс возвращения к нормальной жизни и восстановления. У Варшаві відбувся пікет солідарності з кримськими політв'язнями. Декілька десятків кримських татар, українців, поляків і росіян тримали в руках плакати «Свободу політв'язням Криму», «Путін – військовий злочинець, йому місце в Гаазі» та «Де Ервін?». Активісти пройшли маршем від посольства Росії до посольства України. Пікетувальники зустрілися з послом України Андрієм Дещицею і віце-прем'єром України В'ячеславом Кириленко. Та вручили послу мапу Криму, намальовану дітьми. Екс-суддя Дніпровського районного суду Микола Чаус здався поліції в Кишиневі. Про це заявив голова антикорупційної прокуратури Молдови Віолел Морарь. За його словами, Чаус дещо схуд. Наразі він затриманий на 3 доби, але прокуратура буде звертатися до суду про обрання йому запобіжного заходу. Спеціалізована антикорупційна прокуратура України вимагає екстрадиції Чауса до України. Відповідне клопотання оприлюднив в Фейсбук керівник відомства Назар Холодницький. Миколу Чауса підозрюють в отриманні $150 тисяч за позитивне рішення у кримінальній справі. Хабар він тримав у простій скляній банці. Суддя зник після офіційної відпустки на початку вересня 2016 року. Поки парламент давав дозвіл на затримання Чауса, той, скориставшись суддівським імунітетом, утік до окупованого Криму. У Кривому Торці, що у Донецькій області, лунали постріли. Між місцевими мешканцями та учасниками торговельної блокади з окупованими частинами Донбасу сталася сутичка. Жителі найближчих поселень приїхали до редут-блокпосту, аби висловити своє невдоволення діями блокадників. Пізніше частина молодиків почали провокації в бік учасників блокади та перейшли до побиття окремих активістів. Пізніше на місце прибула національна поліція та затримала провокаторів. З 10 лютого поставки вугілля були повністю припинені. 15 лютого Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні ухвалив рішення про введення надзвичайних заходів в енергетиці країни. Мы приехали для того, чтобы открыли железную дорогу. Семьи сидят без газа, без света. Чтоб пустили составы с углем, открыли железную дорогу. Потому что встают печи, останавливается, металл замерзает, свет отключают. В Торецке целая куча угля. Берите, антрацитной группы, берите, возите. Никто не мешает. Здесь что, не люди? Шахта начала в 4 смены работать. Там люди спасибо говорят, шахтеры. Их там человек 8 банда была.
Все, просто невменяемые люди. Ничего на них не действует, никакие разговоры, никакие предлоги. Просто тупо забивают и забирают все, что у тебя в руках было. На месте были задержаны порядка 37 людей различного разного возраста, от 20 и до 40. В настоящее время проводятся мероприятия по установлению их личности. Если говорить о пострадавших, то на данный час обратился в больницу один мужчина 71 года рождения. Это участник блокады. Ветеран АТО судитиметься із Генічеською міською радою. Кримський журналіст Михайло Новосельцев виїхав з Криму після анексії. Пізніше поїхав на схід України захищати цілісність країни. Після вирішив залишитися в Генічеську. Однак місцева влада відмовила ветерану АТО в отриманні земельної ділянки. Тепер Новосельцев домагається дотримання своїх прав через суд. Незаконность отказа установил контролирующий орган государства. Но местный совет не отреагировал и на требования контролирующего органа исправить свои незаконные решения. Государство свои обязательства перед должниками выполняет. Поэтому предоставил нам бесплатного адвоката, обратилась с исками от нашего имени в суд. Даже по закону освободил нас от уплаты государственной пошлины за обращение в суд. И вот уже в марте будут рассматриваться наши исковые требования к городскому совету. Именно по вопросу выделения земельных участков для участников АТО. Поэтому государство свои обязательства перед атошниками выполняет в полном объеме. Что не скажешь о местных советах. Роботи відомого кримсько-татарського скульптора Айдера Алієва виставили у Сімферополі. На персональній виставці до 65-ї річниці автора зібрані витвори мистецтв різних років. Серед експонатів не лише скульптури, адже Айдар Алієв – заслужений художник Криму і України. На його думку, скульптура не може повністю передати бачення світу. Если я что-то не могу передать скульптуре, я обращаюсь к живописи, потому что скульптура – это условный вид искусства. Вот, в живописи там можно пространство и солнце подвесить, в скульптуре этого не сделаешь. Поэтому мне помогает и графика, и живопись, вот, то есть различные идеи притворять в жизнь. Как педагога я его очень уважаю, ценю, он мне очень много дал. Это крымско-татарский скульптор в первую очередь, то есть он популяризирует именно наше крымско-татарское искусство, и в своих работах он проявляет свою любовь к народу. Это очень приятно видеть. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Авляєвою менш ніж за 2 години. Будьте за ТР. На все добре.